сила наша в вірі в Бога, сила наша в нашій історії. Вся наша історія охоплена кров'ю. Вся наша історія – боротьба зі зрадою. Ми правдою беремо світ. Ми правдою йдемо в історію. І історія та, взята правдою, нас не підведе. Я сиділа в тюрмі. Після смерті провідника Шухевича я мала їхати на Донбас. Ну і прощалася з усіми, а не знала, що провідник Шухевич загинув. І прийшла попрощатися ще раз з дівчатами. Думаю, що таке? Щось вони до мене не приходять. А була така акція, що радянська влада давала мешкання на Донбасі, давала безплатний переїзд, можна було і гроші давала, і хатину там на Донбасі. Ну і ми в підпіллю, я вже втратила чоловіка, 27 років я обдовіла, він загинув за Україну. Ну що? О, так, добре чути. А, так, так краще. Він загинув за Україну 27 років, і на мене впав обов'язок заступити голову сім'ї і боротися далі. Ми були з мамою разом берегинями провідника квартири провідника Шухевича. Я з моєю маленькою донею Дзвінкою, була Катруся Залицька і була моя мама. А пізніше вже долучився й до того полюва. Я можу сказати, що ми маємо подумати, ми маємо не просто казати «боролись» і все. Нам треба подумати, якими шляхами нам йти до тої перемоги. Тому що перемога є перед нами, але її треба відчути.